час. Він проходить крізь нас, залишаючи сліди сивини на скронях. Та частіше шрами на серці. Ці шрами стають нитками історії, що поєднують минуле і теперішнє єдиним вузлом. Щоб стати володарями власної долі, нам потрібно його розв'язати або розрубати. Тоді писати свою історію будемо ми, а не вони. Бо третього немає. Кажуть, музика зцілює серця та лікує душі. Ми вміємо її слухати, але вчимося чути. Вона огортає надією на те, що все буде добре, і на мить дозволяє забути про печаль, біль чи смуток. У далекому 1882 році відбулась демонстрація першого трансформатора та була побудована перша лінія електропередач, на яку сьогодні так активно полюють ракети та дрони нашого ворога. Народився професійний національний реалістичний театр в Україні під орудою Марка Кропивницького та поставлена вистава за мотивами п'єси Івана Котляревського «Наталка Полтавка». І, можливо, історія не циклічна. Але вона постійно нагадує нам, що може повторитися, якщо ми будемо недостатньо пильними. Бо хто забуває історію, той неодмінно її повторить. Отже, Кирило Стеценко. Що ми про нього знаємо? Якби зробити таке коротке бліц-опитування, яке от свого часу я робила з приводу Миколи Лисенка в його ювілейний рік, то виявилося, що Лисенка, українська широка громадськість, знає дуже мало. Але якщо би довелося зробити опитування, присвячене його улюбленому учневі, одному з найкращих, найвідоміших його учнів, то з'ясувалося би, що я боюсь бути песимісткою, але я припускаю, що 80% широкої української громадськості навіть не ідентифікує собі його прізвище. Навіть якщо хтось пам'ятає і може намугикати тихесенький вечір, який супроводжував дитячі передачі, то це, напевно, не означає, що відома постать його творця. Стеценко народився у селі Квітки на Черкащині і з раннього дитинства всотував народну культуру, пісню і традицію. Так сталося, що мій дід виявив якісь такі особливі здібності артистичні. Він мав схильність до театру, до драми, до музики і до малювання. Він навчався спочатку в школі Олександра Мурашка, у нього ж і навчалася Леся Українка. Стеценко захоплюється музикою, а його музичний талант приводить до Михайлівського Золотоверхого собору, де він стає помічником диригента. Докорінно змінює життєві орієнтири Стеценка вступ до капели Миколи Лисенка, яка у 1899 році готується до третьої концертної подорожі. З того часу, поряд з нашим музичним класиком, Стеценко формується як диригент, композитор та громадський діяч. У 1903 році, коли в Україні відкрили пам'ятник Котляревському у Полтаві, зібрався весь цвіт української інтелігенції того часу. Там громаді Лисенко представив свого учня Кирила Григоровича Стеценка, якому був 21 рік. І він сказав: ось хто замінить мене після моєї смерті. Oh.
Практика в хорі Михайлівського золотоверхого монастиря під орудою Івана Аполонова проклала диригентський шлях Стеценку до хору духовної семінарії, капела якого була однією з найкращих у Києві та славилась прекрасними голосами з давніми традиціями виконання духовної музики. По закінченню семінарії у 1903 році Стеценко систематизує свої музично-теоретичні знання та розпочинає активну композиторську і педагогічну діяльність. Він пише музику до свого вінчання з Євгенією Франківською, організовує народний хор та викладає в церковно-учительській школі протоієрея Василя Липківського, головним завданням якої було виховувати таких людей, які мали б тверду волю в проведенні у життя найвищих ідей, ідей правди, краси, добра, на користь рідного краю і народу нашого. Що в сучасному вимірі є для нас найбільшою милістю? Без сумніву, це мир. І милість оцього миру є просто базовою, тому що без миру ми не можемо жити. Ми не можемо спокійно дихати, ми не можемо спати. Нам не дуже добре споживається їжа, коли нема миру. І оця милість миру є правдивою жертвою нашої хвали. А жертовником, місцем, де приноситься ця жертва, є наше серце. За написання музики до безсмертних рядків заповіту Шевченка та участь у першій українській газеті «Громадська думка», що стала попередницею газети «Рада», розпочалося переслідування Стеценка. Його висилають з Києва у провінцію на 9 років. Спочатку це містечко Олександрівсько-Грушевське, пізніше Біла Церква та Тиврів. У листопаді 1911 року розпочався важливий період у житті Кирила Стеценка. Він висвячується на священника та одержує парафію в селі Голово-Русава, сьогодні Томашпільського району Вінницької області. Сан священства в особливий спосіб допомагає Стеценку відчувати духовну музику зсередини, вкладаючи у її творення власний практичний досвід. Милість миру, а інакше анафора – це практично кульмінаційна частина літургії, в якій хліб і вино перетворюються на тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. І Стеценко, син іконописця, талановитий музикант, композитор, досвідчений диригент церковних хорів, а відтак священник чудово знав, як писати божественні літургії. І чудово це робив, бо мав ласку бути близьким з Богом. В його музиці безмежна щирість, молитовність і простота. Найважніше в виконавстві і в композиції – це є щирість і правда. Якщо композитор або виконавець робить щось надумано, це хочеш чи не хочеш, якщо не вся аудиторія, то хоч би частина аудиторії, а найчастіше більшість аудиторії відчує і тратить до вас довіру. А коли нема довіри, то нема впливу. Початок ХХ століття став для Стеценка дуже інтенсивним композиторським періодом. Він пише десятки солоспівів, дитячі опери «Лисичка, котик і півник» та «Івасик, телесик», створює першу в українській літературі методичку «Початковий курс навчання дітей нотного співу» та унікальний шкільний співанник «Луна». Пише обробки народних пісень, хори без супроводу, кантати, літургії, всенічну, а пізніше панахиду пам'яті Миколи Лисенка. Створює музику до театральних вистав. Опрацьовані Стеценком 50 колядок і щедрівок мали потужний мистецький резонанс та надихнули багатьох композиторів до опрацювання обрядової пісенності прадавнього українського колориту. Творчість Стеценка доповнюють критичні та педагогічні праці, а також десятки театральних та концертних рецензій. Активно розвивалась і примножувалась громадянська діяльність композитора, яка стала невід'ємною частиною його життя. Справжній митець не може бути поза політикою, тому що все життя наше просякнуто усвідомленістю, як впливає культура на розвиток суспільства. Якщо можна так сказати, порівняти, 14 років України існували як проект, як спосіб думання, як об'єкт наших мрій, уявлень, певної групи людей. Ми не можемо сказати, скільки їх було, десятки тисяч, сотні тисяч ми не знаємо, але це не було мільйони. От, правда, це була свічна інтелігенція, часом свічні селяни. От, війна це все поміняла, тому що війна поставила на порядок денний українське питання як питання великої геополітики.
І те, що раніше було тільки уява, мрія, раптом стало твердою реальністю. Тому що починаючи з 16-го року, а радше з 17-го року, з падіння Російської імперії старої, кожна держава, яка виникала на цій території, навіть окупаційний режим, мала свій назві Україна. Чи то Українська Народна Республіка, чи то Західна Українська Республіка, чи Українська держава Скоропадського, чи навіть Радянська Україна, чи навіть Райський комісаріат Україна, все одно мала назву України. Це дуже важливо. І тут ця різниця. Я думаю, що дуже важливо, але не те, що ми говоримо про схожість, а як оця мрія, уява, проект переходить в ту реальність. І, власне, тут я вважаю, що це ключове для розуміння вашої теми біографії Кирила Стеценка і творчості. Наприкінці 1917 року в Києві зійшлися шляхи провідних українських композиторів. У приміщенні музичного відділу зустрілись Кошиць, Стеценко, Леонтович і Людкевич. Кілька годин тривало тут обговорення принципів організації музичного життя і систем шкільництва. Реалізувати план побудови національної музики цій плеяді талантів не судилось. Ейфорія скінчилася наступом більшовицьких військ на Україну вже в січні 1918 року. За 400 років протистояння з нами московити чудово усвідомили, що наша стійкість базується на нашій культурі. Саме тому вони її свідомо нищують в сьогоднішній війні. Ми вже знаємо, що більше ніж 500 установ, закладів і об'єктів культури було знищено під час цієї війни. Ми чудово розуміємо, що ворог не зупиниться. Але з іншої сторони, ми чудово розуміємо, що для нас це є історичний шанс. Історія є циклічною. 100 років тому у України був шанс створити і вибудувати свою незалежність, але, на жаль, цього не сталося. Січень 1919 року. Російські більшовицькі війська ведуть гібридну війну проти Української Народної Республіки. Аби захистити власний суверенітет, Україна шукає союзників в Європі. Головнокомандувач Симон Петлюра наказує створити республіканську хорову капелу, котра може заявити про Україну на цілий світ. Її створенням зайнялись Кирило Стеценко та Олександр Кошиць. Капела виїхала з України у світове турне і, як виявилось, назавжди. За 5 років вона дала більше як 600 концертів та блискуче виконала свою місію, продемонструвавши світові, що Україна – окрема, самостійна держава з власною, багатостолітньою національною культурою. Певні речі треба зрозуміти тут, щоб звести в ширший контекст. Українці належать так званих недержавних націй. Націй, які не мали той час від держави. Тут треба чітко простити різницю між націями і народом, тому що українці як народ існували дуже давно, але нація тільки що появлялася. Нація і держава, появляється проєкт, що коли нація і держава мають між собою пошлюбитися. Тобто, мені кажучи, майбутні контури держави мають бути за національними кордонами, не за імперськими кордонами, які байдуже до національних етнічних проєктів, а за кордонами національними. Це означає, що народ, який має політичні права. Але щоб мати політичні права, дуже важливо мати культуру. Тому що без високої культури ти не будеш мати політичних прав. Мені кажуть, треба прийти з стану народу, який, знаєте, такий стан, як біологічний, як трава росте, так? До стану цієї нації, мені кажуть, газону. Стану хащів, до стану саду чи до стану парку. Мені кажуть, що прийти цей стан, дуже важливо, щоб це сталося, треба порода садівників. Хтось то дбає, хто підстригається, хто, знаєте, поливається, всі інші. Це порода садівників – це є історики, переважно поети, письменники, художники і часто музиканти, композитори. Тому що це тварить, власне, цей газон. І поки цей проєкт не буде, не станеться, вони, ну, якби, як вони його прогнозують. І, власне, тут з'являється ця от фігура Стеценка та інших, Лисника та дуже інших, чи Вербицького. І що дуже важливо, що музика відіграє особливу роль в цьому всьому. Тому що музика працює з іншим емоційним реєстром. Я безмежно вдячний Богові і долі, що ми маємо можливість сьогодні в дні московсько-української війни відроджувати постать великого генія Кирила Стеценка, українського генія, презентувати цикл з 6 «Милість миру» цього композитора. Нам сьогодні так потрібна милість Божа і мир на нашій землі. Одного разу, коли пророк Ісаїя 7 століть до Христа зайшов в Єрусалимський храм, він побачив неймовірне видіння. Він чув, як Бог сідав на престолі, і ангели, херувими, серафими співали три святу пісню – «Свят, свят, свят». І він попав в таку духовну екстазу, він не мов би втратив зв'язок з реальністю, але він чув цю хвалу херувимів.
І ми також її чуємо на літургії, коли чуємо кадош, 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 свят, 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 агіос, агіос, агіос. Бог є іншим. Свят означає, що Бог не має жодних аналогів в цьому світі. Ми маємо зв'язок з різними дійсностями, але Бог є інший. Але Він є інший не тому, що Він є оригінальний, а тому, що Він є святий. Якщо ми справді хочемо бути в житті актуальними, якщо ми хочемо справді бути значимими для нашої історії, для наших контекстів, якому ми проводимо, ми маємо прагнути бути святими. Будьте святими, бо я є святий. Це заклик і це завдання для кожного з нас. Мені здається, що це прекрасне завдання. І хочу переконати, що воно є реалістичне для кожної людини. Тому що це сказав Господь у молитві: свят, свят, свят.
Великою моральною підтримкою і радістю стала для Стеценка дружба з Миколою Леонтовичем. Очевидно, саме Стеценко надіслав Кошицеві Щедрика Леонтовича. І вже на Різдво 1916 року студентський хор Київського університету вперше виконав славнозвісного тепер Щедрика. Відтоді обробки Леонтовича стали незмінно з'являтися в концертах, завойовуючи любов широкого слухача та спонукаючи їх автора до написання нових творів. Можливо, це мало хто знає, колись ця інформація потрапила мені на очі, і вона мене вразила. Ви знаєте, за що вбили Леонтовича в першу чергу? Його в першу чергу вбили за те, що він був сподвижником митрополита Огієнка, що його літургія призначалась для автокефальної церкви. Це означало, що українська церква буде незалежна від російського московського патріархату. І його вбили перш за все за це. Другим мав бути Стеценко. Йому підкидали погрози, його переслідували, і тільки Бог милосердний прийняв його до себе через хворобу, щоб він не був отією невинно убієнною жертвою, як Леонтович. Він теж був сподвижником митрополита Огієнка. Він теж розумів вагомість незалежної Української православної церкви. Переважно музика висока, композитори і всі інші – це явище чисто урбаністичне. Наразі в великих містах. Правда, це ті міста, які мають, мовно кажучи, свій університет і свою опору. Це головні міста метрополії. Вони ключові. Не обов'язково мусить бути столицями. Але це міста, які винятково важливі для культурної і політичної продукції. Знаєте, мовно кажучи, це як радіостанція чи телевізійна вежа, які поширюються на великий простір. Вона має мати дуже сильні трансформатори репродукційні. Має бути щось дуже важливе там є. І скажемо, якщо дивитися на той час, найбільше є Львів. Кількість видань. Різних видань, які припадали на душу населення мешканців Львова, то Львів був третім, в тому сенсі, найбільшим містом на колишньому просторі Австрійської і Російської імперії. У Львові давалося більше видань на душу населення, ніж навіть в Москві чи в Києві. Дуже важливо. Тобто Львів був дуже могутнім ретранслятором і дуже важливо, що він був поза Російською імперією. Тому що в Російській імперії, в принципі, можна описати українську музику. Можна було навіть і друкувати, звичайно, якщо користуватися російською літературою, яришкою так званою, так? Звичайно, в російській культурі, в імперській культурі було якби таке, знаєте, бажання, чи мають проєкт понижувати статус цієї культури до якогось стану такого водевілля упередки. Такі смішні хохли. І це дуже популярно, страшенно популярно. Це, знаєте, це було щось таке, як майже етнічний спорт, смішні хохли, які вселяють публіку, знаєте. Але це не був той статус, який би ми хотіли. А у Львові це було інакше. Тому що Львів – це була Австрійська імперія. На відміну від Російської імперії, ця імперія вже не була абсолютистською імперією. Тобто влада монарха була обмежена дуже давно, в різний спосіб. Існували парламенти, причому не тільки парламент у Відні, існував парламент кожної такої землі. У Львівській також парламент існував локальний. Дуже важливо було також те, що існувало дуже багато незалежних інституцій держави. Наперше, церква. І одна, і друга, і Рим-католицька, і католицька були незалежні від держави, відмінно від російської. А це означає, що це певний простір, де можна бути незалежним. Треба пам'ятати, що перше покоління діячів у Галичині – це були просто священники. Михайло Вербицький є ж такий священник. Маємо, ці священники не були замінником дуже еліти, якої бракувало. Тому що ці священники, знаєте, займалися різними речами, не тільки правили службу, але навіть Шашкевич, чи Головацький, чи Вербицький, вони були священники, які займалися літературою, поезією і таке всі інше. То Стеценко якраз як церковний композитор перевершив всіх своїх попередників, і ніхто інший, ні Леонтович, ні Кошиць, ні Лисенко, звичайно, який був тим фундаментом, на якому зростав Стеценко, можна сказати. Але він дуже багато самостійно здійснив. І мені здається, що так стверджує Лю Олександрівна Пархоменко, Стеценко-знавець і Кошиця-знавець, що, напевно, оця самобутність церковної музики Стеценка виросла на українській колядці. Бо ця священна атмосфера чуда, дива і ця урочистість, і ця лагідність, яка є в українській коляді,
вона перейшла, тобто це і є той ген, з якої виростає будь-яка церковна музика взагалі. Але це була та церковна музика, яка притаманна українській душі. Питомою особливістю візантійської літургії є прикликання Святого Духа на дари. Це так звана християнська п'ятидесятниця, коли Бог приходить своїм духом і сповнює все, що люди принесли. Це плерума, повнота всього. Тобто все, що ми в житті маємо, воно не буде до кінця завершене, коли його не сповнить Святий Дух. Ми бачимо це в щоденності, коли ми можемо збудувати будинок, ми можемо купити авто, але повноту всього, що ми набули, може надати тільки Бог. Вища мета музиканта-виконавця – це творити чудо. Незбагненну річ, тому що головне не цей перший поверх, а головне цей другий поверх, і третій, і п'ятий, де на останньому поверсі Господь Бог.
який не карає тебе, а він тільки питає у тебе, чи ти гідний того, щоб підніматися все вище і вище і бути його дитиною творящою, учнем того творця, який творить весь світ. А музика – це модель всього світу. І музиканти в цьому плані дуже щасливі люди, що вони фактично наслідують Бога. Недаремно Бах, як композитор, всі свої твори присвячував Господові Богові. Слово «мій» означає «нехай так буде». Це наша відповідь Богові на те, що Він нам пропонує. Бог є пропозицією, а ми є відповіддю. Повторюємо його собі, що тільки мій свобідний вибір робить мене самим собою, робить мене вільною. І робить мене особою, з якою може діалогувати сам Владика неба і землі. Що є в цьому житті найбільш достойним і праведним? Це благодарити Бога. Це не бути, не знаю, багатооким херувимом і шестикрилим серафимом, а це бути людиною, яка є вдячною, яка вміє вбачати в простих, звичайних речах глибоке таїнство вдячності. Це є достойно і праведно.
Тебе оспівуємо, тебе благословимо і тебе благодаримо, Господи. А перед цим священник, підносячи вгору тіло і кров, каже «твоє від твоїх». Унікальний вислів. Те, що є, Господи, твоє, приносим ми, ті, які є твої. Тобто в нашому житті, виявляється, нема нічого нашого приватного. Весь вимір оцього світопорядку, цього буття побудовано на дарі і відблиску Божественного. Ми приносимо Богові тільки те, що є Його. Ось чому ми є так пов'язані з Богом, тому що ми можемо Його оспівувати, бачачи цю повноту Божественної гармонії. Все, що ми маємо, є Його. Ми так дуже часто хочемо побудувати свій сепарований світ, маленьку таку містечковість, де, мовляв, Бог не має до цього відношення. Це моє природнє якесь право, а насправді літургія визнає і сповідує, і пропонує людині подивитися на Всесвіт, на її життя під оглядом «Твоє від Твоїх». Ти мені дав, Господи, але тому, що Ти мені дав, я пропускаю через своє вдячне серце і приношу знов тобі. 20 століття – час трансформації української ідентичності. Що ще раніше починалося як ідентичність етнічна, за короткий час еволюціонує в ідентичність громадянську чи політичну. І тут що стається? От, власне, криза, крах, спроби національно-визвольного руху в 17-20 році здобути незалежність приходить до великої переоцінки. Що пішло не так? Чому не вдалося? Чому всім вдалося, іншим вдалося, нам не вдалося? Є дві великі, як би сказати, виходи з цього. Умовно кажучи, можна значити Донцова, як розв'язка одна, а друга – це Липинський. Донцова каже, тому що замало було українства. Тому що ці всі діячі, Вениченко, Петлюра, Грушевський, захоплюються соціалізмом, універсалізмом, таке всі інше. А треба було бути чіткими егоїстами і дбати національний інтерес. І відкинути ці всі речі, знаєте, умовно кажучи, треба стояти лозунг Україна для українців, Україна понад усе. І це привело би до успіху. Він має на очах перед самими, скажімо, поведінку польських еліт. Які діли дуже раціонально, прагматично, часом цинічно, він це покликається. Але з другого боку інша розв'язка, яку про Липинське, каже, ні, програв не тому, що було замало, тому що було забагато, це ідентично, тому що це ідентично може працювати. Ви не можете побудувати державу тільки на селянах. Тому що держава вимагає бюрократа, чиновника, офіцера, всього того, що немає українське на цей момент України, а це означає, що обов'язково можете залучати до цього будівництва національного людей, які не є українського етнічного походження, які не розмовляють українською мовою. Причому він має на увазі саме себе, тому що Липинський з походження польський аристократ. Просто він вважає, що людина, яка виросла на українському ґрунті, на праці українських рук, на українських готовим українським хлібом, він має ноблес обліж, він має обов'язок стати українцем. Він зве Вацлава Липінського, стає Вячеслав Липинський. Він також має приклад Скоропадського, колишнього російського офіцера, який стає гетьманом української держави. Отже, він каже дуже просто, ми маємо будувати інакше українську ідентичність, не на основі мови чи етнічності, а на основі дуже простого принципу, як Сполучені Штати Америки. Всі, хто живе на цій території, незалежно від їхнього походження, які лояльні до ідеї української держави, є за означенням українці. І все 20 століття проходить в суперечці, а яка має бути норма? Чи це має бути норма етнічна, мовна? Чи громадянська концепція. Зразу скажу, що це є вибір, дихотомія, яка стоїть майже перед кожною нацією. Кожна нація має цей вибір. Просто питання, що в кінці українці вибирають. Без дозрівання еліт, і не тільки культурної еліти, так, яка вже має, от, власне, відходячи від просвітянства, наближаючись до інтелектуального, концептуального рівня свідомості і просування української культури, так, як це робить, знову ж таки, ще самостійно робить це Оксана Забужко, це робить Андрухович, це робить Жадан, так,
так, але це поки що ми бачимо як окремі особистісні проекти, які би мали би бути об'єднані в ширшу еліту, і яка передбачає не тільки культурну, але й політичну еліту, економічну, фінансову, те, що ми бачимо на захист зрілість цих всіх інститутів. От тоді, власне, ми можемо тоді бути зрозумілими і цікавими для Європи і для світу. Зараз ми маємо унікальний момент. Він надзвичайно тяжкий, кривавий і болючий. Але ми це переживали 100 років тому. 100 років тому вбили Леонтовича, і фактично не стало Стеценка. Відходили оці велетні нашої української культури. Ніби ще спереду світило кілька років українізації, але потім те, що наступало потім. І я так гадаю собі, що зараз надійшов той колосальний момент, коли ми врешті повинні розрубати цей Гордієв вузол. Це боляче, це криваво, але нам це вдасться, тому що все-таки ми маємо дуже яскраву і дуже багату культурно-духовну спадщину. Подивіться, вона нас тримає. Нас тримає музика. І не можу тут втриматись від одного особистого, може, такого особистої рефлексії. На парі у Віденському університеті, там зараз почала Лідія Мельник читати курс української музики. Вперше. І отже, вона почала його з такого маленького епізоду, фільмику. Наші люди під час бомбардування Києва повинні збиратися в метро. Вони перечікуються бомбардування в метро. Що вони роблять? Вони співають всі разом. І це абсолютно вразило віденських студентів, тому що це знак незнищенності нації. Українське вокально-хорове мистецтво є одним із найбагатших в світі, це без перебільшення. Такому стрімкому розвитку хорової музики сприяла одна з найбагатших мов світу. Це українська мова, яка визнана другою після італійської. Далі церква візантійського обряду, де відсутній орган, і внаслідок цього всі наші композитори весь свій потенціал, всю свою палітру своїх фантазій акумулювали в акапельний хор. Що таке акапельний хор? Це хор без інструментального супроводу. Ну і генетична співочість нашого народу. Ми співаємо завжди і всюди. Сьогодні війна. Моїх дітей в школі під час повітряної тривоги заводять в укриття. В укриттях діти з вчителями співають. Співають «Ой, у лузі червона калина». Ми опираємось на нашу культуру. І таким чином нас не здолати. У нас часто питають, яка є наша суперсила. Наша суперсила – це є те, що ми українці. Для всього світу це дійсно неймовірна дивина, як нація може без вказівки зверху, без державного втручання згуртуватися, відстоювати свою землю, не здаючись перед переважаючими силами ворога. А ми на це посміхаємося і знаємо, що наша впевненість в нашому майбутньому базується на нашій культурі, на нашій громадській активності. І ніякі переважаючі сили противника нас не змусять капітулювати. Проекти повинні вирішувати зараз три основні завдання. І слово про музику є тут дуже важливе. Перше завдання – репрезентативне. Ми повинні готувати чим більше musical stories для світу різними мовами. От те, що робить Павло Гунька, неоціненне, бо він, власне, відкриває світові українську музику. Ми повинні ще підтримати це і фільмами, і передачами, і текстами, щоб люди не тільки сприймали українську музику, а знали, про що вона, і ким вона написана. Друге, це дуже важливо формуюче завдання
тому що поки що серйозна музична культура у нас не працює як суспільний реагент для відродження історичної пам'яті і для утвердження своєї національної ідентичності. У порівнянні з поляками, з їх відношенням до Шопена, з чехами, з їх відношенням до Сметани і Дворжака, чи з норвежцями, з їх відношенням до Гріга, ми програємо дуже сильно. А це потрібно впровадити. І третє, стан музичної культури і музичні потреби є найточнішим дзеркалом стану розвитку суспільства загалом. Політичного, морального, економічного. І тому проекти, які би аналізували потреби і уявлення нашого українського загалу в сфері музики, є просто необхідними. Подивіться, коли у нас в останній раз були проведені соціальні опитування на предмет музичних потреб і смаків. Я таких не пригадую. Оце, мабуть, ті три основні завдання, які повинні бути в проєктах. Пройшовши поріг незалежності України, так, ми все рівно частина інтелігенції, частина взагалі будь-якої, скажімо, будь-якого напряму, одною з ногою, це були люди, які стояли в соціалізмі або в Радянському Союзі, так, своїм мисленням. І одною ногою вже в незалежній Україні. Тобто ми будували якусь незрозумілу державу, весь час оглядаючись на Росію, як Росія на те чи інше питання відреагує, а це були такі речі, так? І мені видається, що після війни це дозрівання буде набагато активніше, більш вільне в своїх поглядах, незалежне. І буде наступальне, бо нам важливо, ми весь час себе пояснюємо, а треба наступати. Треба наступати переконливо в тому, що ми є в центрі Європи і що ми можемо. Кирило Стеценко «Миліс миру» – це вже другий проект, який реалізовується креативними молодими людьми з хору «Воскресіння», з музичної спілки та телерадіокомпанії «Рай». Я впевнений, що створюючи такі проекти, створюючи такі документальні фільми, ми відкриваємо нову сторінку нашої історії. Не тільки для тих, хто буде сидіти в залі кінотеатру чи стає сидіти перед телеекраном свого телевізора, але й для нас самих. Очевидно, що ми багато чого пізнаємо, чого не знали до цього часу. І я впевнений, що таку роботу треба проводити. І ми надалі будемо це робити для наших майбутніх поколінь. Тому що це дасть людям розуміння, хто був до нас, ким ми є і ким ми хочемо бути. Це надзвичайно важливо, щоб такі фільми йшли і доносили інформацію про Україну по всьому світу. Я вірю в те, що цей проект, інші проекти, які ініціювала музична спілка разом з хором «Воскресіння», вони принесуть славу нашому місту, нашій державі і покажуть, які багаті культурні наші цінності і культурні традиції. Дуже часто я чую від представників громад, які кажуть, ми діячі культури, але ми маленькі. Ми знаходимося в маленьких селищах, містечках і від нас нічого не залежить. То я хочу сказати про тактику малих кроків. Великий шлях починається з першого кроку. І великі зміни в нашій культурі, в нашому самоусвідомленні починаються саме з того, що конкретна людина каже, від мене залежить. Я це зроблю. Якщо ми згуртуємося, ми досягнемо неймовірних успіхів для нашої нації. Yeah.
композиторська творчість Кирила Стеценка є винятковою в тому сенсі, що він був священником. Здається, це не можна порівняти ні з чим, коли ти пишеш з середини цього досвіду, стоячи перед Христом, возносячи дари тіла і крові, оспівуючи божественну хвалу, і потім ти переносиш це на папір. Маючи цю глибоку діалогічність і взаємозв'язок, як священник, Кирило Стеценко написав невмирущі геніальні твори перед обличчям вічного первосвященника. Ми стоїмо перед величезним завданням. Ми повинні відродити ім'я і повну спадщину митця, яким би пишалась кожна країна. Я довго шукала якісь осередки культурні, які названі іменем Кирила Стеценка. Поправте мене, якщо я не права, але я знайшла тільки згадку про одну музичну школу, десь названу його іменем. Чому? Це справді надзвичайно потужна постать, одна з тих справді ренесансних постатей, який об'єднав в своїй діяльності і композиторську, і організаційну, і педагогічну, і видавничу, і концертну діяльність. Як можна нехтувати таким іменем, такою людиною? Стеценко – це той воїн українського мистецького війська, яке воювало на культурному фронті на той час проти більшовицької навали. Він один з небагатьох композиторів своїм талантом, своїм гарячим серцем, своєю любов'ю до батьківщини, а відтак олівцем і аркушем нотного паперу воював проти дозубів озброєної московської армії. Він воював проти системи і не боявся її. І в той час, коли більшовики наступали на нашу землю, Стеценко писав українську музику, писав українською мовою. Він був той, хто намагався відділити нашу церкву від московської церкви. Він робив переклади богослужінь з російської на українську мову, а інколи на церковнослов'янську з українською фонетикою, делікатно і бережно підходячи до цього питання. Він на той час ходив практично по краю леза. Сьогоднішня дуже драматична доба – це час, який заставляє кожного з нас здавати своєрідний духовний іспит на справжність, на розуміння національного, на приналежність до своєї культури. Я думаю, що власне зараз зовсім по-іншому ми бачимо діяльність тих митців, які творили не тому, що були сприятливі обставини, а незважаючи на них, на те, що заважало, що обмежувало, що ставило, здавалось би, незборимі перепони. Творили тому, що час цього чину настав, тому що вони не могли чинити інакше, не задумуючись про те, яка буде відплата, чи буде слава, чи буде їхня праця оцінена. Вона була потрібна для суспільства, вона була потрібна для нації, для майбутнього держави. Держава, яка тільки починала свій шлях, яка, власне, музичним мистецтвом заявляла про своє існування. Чи маємо ми сьогодні називати ім'ям Кирила Стеценка вулиці, парки, площі, бульвари, сквери? Маємо. Чи маємо ми сьогодні називати його прізвище музичні школи, коледжі, інші музичні заклади? Маємо. Чи маємо ми сьогодні присвоювати на державному рівні композиторам Стеценку, розстріляному Леонтовичу, Веделю звання Героїв України за їхню війну олівцем і аркушем нотного паперу проти московського війська? Маємо. Ці люди – це справді герої України. Позаду мене зараз ви бачите дуже багато древніх фотокамер. Мені це нагадує наше суспільство. Ми маємо згуртуватися, сфокусуватися на чомусь одному для того, щоб перемогти, досягти максимального ефекту. Нам треба зберегти нашу культуру, базуючись на цьому, перемогти ворога
і розвиватися. Попереду у нас майбутнє, щаслива, класна Україна. Як багато нот нам ще потрібно заспівати. Як багато посмішок нам потрібно подарувати рідним і близьким, обіймаючи їх міцно, як востаннє. І як багато потрібно ще пізнати, щоб достойно прожити своє власне життя. І на світ.
Минуло 100 років після того, як Стеценко став диригентом ангельських небесних хорів. Його «Милість миру» сьогодні так актуальна. Він, як ніхто, знав, що мова, культура і церква – це є то триєдине і незаміниме джерело формування і збереження нас як єдиної української нації. І на тих територіях, де зараз найменше нашої мови, культури і церкви, там, на жаль, найбільше пролито крові українського солдата. Ми не маємо права не догледіти цих святих речей. Бо колесо часу крутиться дуже швидко. Ідуть роки і століття. Якщо ми не вбережемо ці скарби, нацією нам не бути. І наші діти і онуки нам цього не пробачать. А вони так чекають нашої перемоги. Істинної багатостолітньої перемоги. Вони так хочуть жити у світлому майбутньому. Збережімо ці наші скарби. Зробімо це для наших дітей. Казати Надя, Надія офіційно не дуже. Мене звати Надя. Я співаю в альтовій хоровій партії. Мене в цьому хорі мотивує співати найперше – це люди. Адже вони є дуже відкритими, дуже щирими. Ну і найголовніше – це цікаві проекти. Мене звати Микола. Так, я очікую від проекту «Море задоволень». Мене звати Анастасія. Я співаю в сопрано. Добре, що ти кажеш? Дуб закінчує. Ага. Я співаю в сопрано. Бо я... Ага. Я співаю в хоровій партії сопрано. На три мікрофони пишемо? На два всього, пробачте. Шкода, я люблю на три. Мене звати Олексій. Тенор. Саме от кручість хору «Воскресіння» — це і оперативність. Ну, окуляри блікують, слухайте. Та ну, не гарно. В хорі мене мотивують люди. Мої друзі, мої колеги. Це мої... Чекайте, бо я вже розгубилася. Які питання? Я тобі скидував. Та я там їх 800. Все, у нас є багато часу. Вас? Так, да гімн вчила. Окуляри ще можна, бо вони теж блікують. Дивися, мого запитання не буде. Ай, та що то так? Мене звати Наталя. Я співаю в партії «Альта». Мене мотивує співати в хорі бажання творити мистецтво, музику. Наталя Шевченко. Співаю в партії сопрано. Я є учасником не одного хору, тому мене мотивує власне манера, стиль самого хору. Тому що маємо переключатися. Тобто робити, наприклад, фольклорну музику чи духовну музику, от власне це є мотивацією – співпрацювати. Насправді я дуже люблю співати в хорі із самого дитинства. І, напевно, цей хор був, співати в цьому хорі було мрією ще з того першого моменту, коли я їх почув. Для мене це було мрією. Коли ця мрія реалізувалася, то це було досить цікаво. Крутість хору «Воскресіння» в його людях, в його учасниках, тому що кожен – це є соліст, майже кожен. Кожен – це є яскрава особистість, яка може існувати як окремо, але в хорі ми стаємо якимось одним цілим і вміємо зробити магію з цього. Музика Стеценка – це про людей і про душу.
От як ти відчуваєш? Мені здається, це така чисто українська народна пісня. Ну, так здається. Я коли співаю, мені от тільки це на думці. Музика Стеценка – це про дуже глибоке відчуття себе. Дуже глибоке розуміння внутрішніх переживань через музику. Найдивніший? Так, найдивніший. На в цьому проєкті чи? Ну, зорі з хором. Найдивніший ті люди. Пасть, ну на запис. Ти є, ти в запис іде. То класно. Та це трохи дивіться. Це вийде за кадром. З випадків курйозних не скажу, але коли виходили на сцену, ноти були привернуті другою стороною. Воно десь трошки так виглядало смішно. Найдивнішим випадком було, коли під час концерту на захист звання якогось для хору я взяв свою папку для того, щоб виходити на сцену. Виходжу на сцену, відкриваю папку, а в папці немає нот, тому що хтось інший забрав мою папку. І я співав цілий концерт півтори години без нот. Настя, дивися, коли це не ганяй очима. Там? Тобто так. Ти ж нас впевнено все говорить. Що ти очікуєш від проєкту? Від проєкту я очікую слави, не покажуть пораї. Від проєкту я очікую слави. Але не слава як для хору «Воскресіння», а слава як для композитора Кирила Стеценка, щоб його почули не тільки в Україні, але й у всьому світі. Якщо ми беремо такий проект, значить ми маємо розкрити цю особу з усіх боків і якомога краще донести це до суспільства. На мою думку, українська культура саме зараз потребує якомога більшого поширення. І було б дуже добре і важливо, щоб творчість Кирила Григоровича Стеценка і втілену завдяки камерному хору «Воскресіння» почули не тільки в Україні, але й в Європі, а можливо і в цілому світі. Для проєкту я би побажала. Добре, нічого не бажаєте. Метелика люблю поправляти. Найдивніший випадок, можливо, був. Випадок. Найдивніший випадок, можливо, був тоді, коли у мене чуть не залетів дрон. Дрон. Там буде записи чути. Це згадують дотепер. Грега, дякую. Хор «Воскресіння» особливий тим, що він складається майже повністю з професійних вокалістів. Крутість хору «Воскресіння» полягає у миттєвій реакції. І це люди, які можуть творити тут і зараз. Крутість хору «Воскресіння» в нас. Тому що ми всі є індивідуальність, ми всі є круті, цікаві, безумовно, дуже талановиті і щирі люди. Дівчата в хорі всі як на підбір. То є, певно, окремий вид мистецтва. Для мене хор – це сім'я, це дружба і це музика. Насамперед в хорі «Воскресіння» надзвичайно дружня і сімейна атмосфера. Тут тебе… Я очікую від цього проекту, що про творчість Кирила Стеценка дізнається якомога більше людей. І, окрім того, також про творчість хору «Воскресіння». Щоб вся Україна дізналася про такі прекрасні хорові твори Стеценка, щоб вони були почуті і щоб записи допомагали іншим хорам вивчати і просто насолоджуватися звучанням. Я б побажала, ну, насамперед, миру. Зараз, в даний момент, просто. Щоб все заспокоїлося, все стало на свої місця, перемоги, здоров'я. Тому що нам дуже-дуже потрібне здоров'я для втілення будь-яких ідей творчих, домашніх, найпростіших просто. І головне – прагнення, напевне, прагнення мотивації якоїсь. І з посмішкою пожити. Так. І Божої допомоги обов'язково. Тому що, я ж кажу, вищі сили, вони допомагають у всьому. А це, можна? Прикол. А це, до речі, прикол. Це все буде поза кадром. Прикольно. Вона пише вже раз п'ятий. Ми не встигаємо дописати коментар жодний. Яке життя? Той фест. Рудницький той фест. Той сила капітальна.
Через 10 років хор би мав бути суперпопулярним у всьому світі, так, щоб ми могли їздити і виступати на найкращих сценах. Нехай би це був цей самий склад, всі ці самі люди, тому що кожен з нас є дорогий, ну, мені, по крайній мірі. І ми будемо нести українську музику і будь в кожен куточок світу. Готовий. Вже запізно, я іду. Дійко, ти цілий вечір до нас ходив. Я це зрозумію. Тобі гарно з нами, правда? Звичайно. Вітаю. Мене звати Ксенія Стеценко. І я хочу подякувати кожному з причетних за цей чудовий проєкт. Вважаю його важливим узагалі і актуальним саме зараз, адже поки наші воїни героїчно тримають фронт фізичний і бережуть нас, ми повинні тримати фронт культурний і пам'ятати, що він береже нашу ідентичність. Говорю про це не як культурологиня чи композиторка, а просто як українка і сестра того, який зараз знаходиться на передовій. Як правнучці Кирила Григоровича, мені дуже приємно бачити, як його доля, така коротка, але настільки плідна, надихає багатьох і нагадує про важливість віри, творчості і зв'язку зі своїм народом. Бажаю кожному з нас цих трьох речей, бажаю Україні перемоги, а цьому проєкту і всій його команді подальших звершень.